Всім привіт! От вирішив зняти, можливо, серію корисних таких лайфхак-відео. Для всіх, в принципі, буде корисно. І почнемо стандартно з лампочок. От завжди, як закрутити лампочку, що зробити і так далі. Почнемо з того, які бувають лампочки. От в мене на столі, скажімо так, основні лампочки. Ми беремо до уваги на 220 вольт і найрозповсюдженішими цоколями. Тобто, по цоколях покажу, 14-й. І 27-й. Відрізняється тим, що це 14 мм діаметр, це 27 мм. От вони приблизно півтора рази, це більше від цього. Це найрозповсюдженіші. Там, звичайно, є і 12, углублятися не будемо. Основний тип лампочок. Звичайні лампи накалювання. Це така в вигляді якоїсь шишки. Люмінесцентна або економка. Здається, люмінесцентна, точно не пам'ятаю. І світлодіодні, от у мене дві ці, цю я розібрав, трошки згодом. Найдешевша і при цьому найзатратніша відносно. Це звичайна лампа з ниткою накалювання. Вона світить тільки жовтим кольором, тобто 2000-му діапазоні. І затрати в неї йдуть, здається, 1 Вт на 10 люмен. До речі, світло, хто не знав, хто пропустив, може, в школі чи ще щось, саме вимірюється в люменах. Не в тому, наскільки ватт у вас лампочка, а скільки вона видає світла. Тут, наприклад, оця лампочка на 40 Вт, то вона видасть 400 люмен. Сотка видає 1000 люмен. Кому буде цікаво. Далі по ціні. В принципі, вони вже на даний час однакові, що світлодіодні, що економки. Економка ця у мене 4000, тобто звичайний білий колір. Вони ще бувають голубі і, 6000. І здається жовті, але на рахунок жовтих я не впевнений. 2000-х, таких як по кольору. Тепле світло, скажімо так. Є денне, тепле і холодне. Тепле 2000, 2700, по-моєму, в такому діапазоні. Денне це 4400, як буває, і холодне це 6000-ки. Тут пише 6000 кельвінів. Вон тут 4000 пише. Я люблю денне. По ціні, кажу, приблизно вже зрівнялись з світлодіодними лампочками, але з ними є певні нюанси. По-перше, при розбиванні вони шкідливі. Там випари, газ і так далі. І по-друге, вкручувати їх важко. Бо треба або триматись за основу, або щось мудрити. От в мене є такі рукавички, вони не зовсім мені на руку нормально підходять. От. В принципі, взяти і вкрутити. До речі, це от в мене тільки лампочки ними вкручуються. Я рекомендую всі лампочки вкручувати в рукавицях, щоб ви не залишали сліди, навіть звичайні ці. Тоді не будуть жирні пальці на лампочках. Ви можете спокійно вкручувати. Якщо у вас немає рукавиць, ви берете звичайні серветки, самі звичайні, які столові, скажімо так, не без всякого спірту і так далі. Просто бумажні серветки, можливо, щось на зразок такого, щоб не залишало сліди. І теж можете акуратно вкручувати за різьбу, або там бувають такі, підковки такі. І світлодіодні лампочки. До речі, вона видає, здається, 8 люмен, 80 люмен на 1 Вт. Тут не пише, наскільки вона цей. Тільки цоколь і так далі. Далі йдуть світлодіодні лампочки. От вони йдуть, щоб було видно. Просто плата з світлодіодами накрита таким колбою такою. Просто приклеєна. Це я розбирав, мені цікаво. Чим їх перевага? Вони не б'ються, гепаються. Це пластик. Максимум він відлетить. Ви його потім можете приклеїти і покласти назад. До речі, чому цей пластик такий? Це розсіювач світла. Тому що без нього просто світиться донизу. От за межі цього не виходить. А це дає розсіювання світла. І в залежності від того, який виробник, скажімо так, отут, наприклад, 12 Вт, але видає 1000 люмен. Тобто в одному ваті 80 люмен. Приблизно. Але є трохи дорожча фірма, і тут 8-ваттна лампочка видає 800 люмен. 850 от навіть. Тобто в одному ваті тут вже 100 з лишнім люмен. І виходить так, що ця світить, звичайно, чуть ярче, але вона на 12 Вт.
По споживанню це, в принципі, ролі не грає, тому ви вибираєте по скільки ват. І також вибирайте, який вам колір потрібний. Теплий – 2000, денне – 4, і холодне, голубе – 6000. Тепер щодо самих патронів. Патрони от бувають керамічні і пластикові. Ось такі. В принципі, я особливо більше ніяких не знаходив. Це щодо основних. Ну, тут 27-й, і ось тут 14-й видно. Всі вони створені однаково. Різьба, і всередині є середній контакт і бокові контакти, от, якщо видно. Так само на лампочці, на будь-якій з них, іде середній контакт і бокові. У когось ширший, у когось менший. Но сам факт, що вони йдуть сюди і сюди з'єднуються. В принципі, для лампочки не грає роль, де йде фаза, а де ноль. Але, якщо електрик був правильний, тверезий і так далі, то фаза піде посередині, ноль піде на різьбу. Ну, я зустрічав випадки і коли було навпаки. Тому я рекомендую при заміні лампочки вимикати світло хоча б з виключателя. Далі. Почнемо по тому, як замінювати лампочки. Найважча в людей проблема, хто ніяк не зустрічався, це як замінити ось такого типу. Це точкові світильники. Колись були в моді, зараз теж, але зараз ідуть вже світлодіодні, вони ось такі в висоту. У мене, на жаль, немає. І вони без, ну там зразу світлодіоди впаяні, вони одноразові. Всі вони, навіть ті, що йдуть світлодіодні, висять ось так. Ну тут кругле. Стіна, і тільки оце видно. І всередині лампочка. Давайте я її кручу. Вона частіше плоска така, є спеціальні плоскі різних форм і так далі. Це не грає роль. Но основне це вони от просто петлями цими, гачками, не знаю, чіпляються за гіпсокартон. Ну або за пластик, як на чому вони чіплені. Як замінити? Можна, в принципі, спробувати замінити так. Ну кажу, виключено і акуратно. Але, якщо не можете, просто підчіпляєте чимось за, ну, за рамку і тягнете. Ну, зараз я не дуже пояснюю, але вона отак витягується. Тут отвір, якщо робили правильно, він от буквально на пів сантиметра заходить. Він більший, ну, менший, ніж сам цей діаметр, але більший, чим, ніж тут. І вона виходить, ось так вигинається, ці пружинки. Коли хочете закласти назад, ну, ви дістали отут два... Проводи йдуть звідси, ну або з боку, там неважливо. Ви дістали, викрутили лампочку, тримаючи, до речі, треба за патрон. Бо то, що тут він зафіксований, але інколи буває так, от як тут, що може патрон взяти, викрутитись. Ось так, різьба, викрутитися разом з лампочкою. Якщо воно закисло, там в ваннах, ну багато коли буває. Тому ви тримаєте за патрон, викручуєте лампочку, вкрутили іншу лампочку повністю. От не видержало душа поета, таки покажу вам наочно, як це виглядає. Ну ось так воно висить, оце у вас точкове світло. От щоб ви бачили з іншої сторони. Ви просто берете, ну якщо вийде руками, то руками. Якщо ні, в принципі. Берете акуратно. Да, давайте викрутки не в кожного є. Ножиком легенько так піддіваєте, але легенько. От воно навіть, бачите, з'їхає в бік від отвору. І витягуєте. Я тримаю. Просто от тримаю тут. Тягнете, не бійтесь, воно вилазить. Все, ви витягнули. Тут висять дроти. Ось так покладемо. Ви взяли, притримали за цей. Ну, лампочку я вже поклав. Вкрутили назад, викрутили, захотіли, поміняли. Потім берете так. Загинаєте. Просто от вставляєте. І все. І потім виставляєте її рівно. От, як бачите, ніяких отворів, ніде нічого нема. І тут вона сидить. От, наприклад, якщо ось так. Тут трошки важко. Притримуєте просто плафон і викручуєте лампочку. Потім взяли, закрутили назад іншу. Це найпростіший варіант. Але тут теж треба притримувати або зверху, або знизу, бо може прокручуватись патрон. Є ось такі, до речі, прості плафони, це в мене в котельні. Бачите, тут є прорізи. Це означає, ну, в цю сторону, що її треба просто повернути до упору, і от вона знімається. Тут в мене маленька. Це теж світлодіодна, вона здається на 5 чи 6 Вт. І от просто ви її так само викручуєте,
притримуючи, і потім назад закладаєте і повертаєте. Все. От, наприклад, отакий плафон. От теж маленька лампочка, це маленька кімната. І от я приклеїв алюмінієвий цей, алюмінієву фольгу для кращого відзеркалення світла. Просто так само замінили і заклали далі. І ось такого типу, це найскладніші, в принципі. Ну, одні з найскладніших, коли кріплення як такого не видно. В даному випадку, от, здається, зверху. Да. Там пружинка така. От ось це. Зараз пробуєш. О, і ви знімаєте. Він теж, до речі, проклеїв. Тут уже трохи більше. Ця. І так само назад. Але інколи тут видно різьби. То можуть ці кріплення, чи навіть сам плафон, бути прикручений гаєчкою чи болтом до корпусу. Так що все. Міняйте лампочки і радуйте своїх дружин.